Комісія з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки прийняла рішення про надання дозволу на виготовлення та встановлення меморіальної дошки матроні Дмитрівні Пастуховій на фасаді школи номер 12 що знаходиться на селищі Димитрове. Ініціатором цього вшанування пам'яті педагога та краєзнавця виступала жителька міста Надія Зім'яхіна. За це рішення проголосувала більшість цього колегіального дорадчого органу. Фінансування ж встановлення дошки з міського бюджету не передбачено, тому, мабуть, заявнику доведеться її встановити власним коштом або за допомогою благодійних. Ми ж повідомимо, що Матрона Пастухова, яка проживала 1917 по 1994 роки, 60-ті, 70-ті роки ХХ століття була організатором місцевого руху червоних слідопитів, досідником історії Великої Вітчизняної, працювала вчителем німецької мови ЗНЗ номер 12 з 1967 року.